У Коростені загострилась проблема з собаками. Містяни обурені. У місті з'явилась ще одна зоозахисна організація, з якою існуюча в конфлікті. Ходять чутки про розпуск притулку «Твій друг». Усе це тривалий час обговорюється у соціальних мережах. Втім, що з цього правда? Цієї п'ятниці міська рада запрошує коростенців зустрітись. Тема зборів – що робити з бродячими собаками. На захід запрошуються представники громадських організацій, медичних установ, ветеринарних клінік, ЗМІ, депутатів міської ради, а також всіх небайдужих коростенців. Міська влада чекає на конкретні пропозиції. Місце – сесійна зала міськвиконкому. Дата – 26 січня, 15:00.